Привіт! Сьогодні будемо з вами готувати салат різнобарвний. Жаримо омлет. Одне яйце один омлет. Необхідно три омлета. Змішуємо омлет, крабові палички, копчено ковбасу, твердий голландський сир, цибулю, які нарізані соломкою. Цибуля попередньо маринована один до одного в воді та оцті. Смащуємо майонезом та викладаємо у салатниці. Ось який він вийшов. Смачного!